знаєш, та про мене що розказувати? Ні, розкажи, це важливо. Я Гаврилюк Михайло Віталійович, родився в Чернівецькій області, Хотинський район, село Ярівка. От. Проживав там до 7 років, до 8 років проживав там. От. Після 8 років пішов учитися у школу, от. Пішов по інтернатах учитися. Поучився по інтернатах, женився, перебрав, так як з жінкою прожив тільки пару років, розвівся, перебрався жити у Чернівці, взяв квартиру, заставив її в кредит. Отож жити треба якось. От, нічого в мене з того не вийшло. В даний момент зібрав віші, переїхав, вже 2 роки живу опять у селі. І нормально себе чувствую, так що в мене все добре. А коли ви приїхали на Майдан? На Майдан приїхав, коли студентів наших побили 30-го числа. От, на другий день, на 2-го числа я вже був тут на Майдані. От, помагав потихеньку з тих днів потихеньку розполагатися Майдан, розростатися, палатки розкладати. От, з того дня і по нинішній день я знаходжуся тут. От, пару днів був вдома, 4 дні всього-навсього був вдома, але того хватило. Бо буде спокійство у нас в Україні, буде благополуччя, тоді можна вдома буде більше.